Мінус ще один Ростанк. Штурмові підрозділи 80-ї бригади нещодавно здобули локальну перемогу над ворогом на східному напрямку. Львівські десантники знищили ворожий танк, який намагався прикривати вогнем піхоту окупантів. Коли танк ліквідували, противник відмовився від подальших наступальних дій, а все це завдяки грамотно спланованій тактичній операції. Отак, крок за кроком, спалюючи танк за танком, ЗСУ і здобуде перемогу, написали у 80-й бригаді.